Уряд Греції не планує виносити на референдум питання про вихід країни з єврозони. Посадовці офіційно спростували такі чутки, що з'явилися після публікації в одній із тематичних газет. Водночас чиновники підтвердили, всенародні збори справді готують, але під час них обговорюватимуть насамперед політичні реформи. Мало хто розуміє, що для нашої держави означає фінансова підтримка інших членів ЄС. Дехто вважає, ніби ми паразитуємо. Однак це зовсім не так. Країни єврозони мають однакову мету – врятувати європейську валюту від ослаблення. І це те, що ми зараз намагаємося зробити.